При створенні класичного буклету нам потрібно буде, по-перше, встановити тип паперу, обрати формат А4 із бібліотеки стандартних розмірів, розподільна здатність 300, і він потрібен бути за горизонталю розташований, отже, обираємо зображення обертання з годинковою стрілкою одиниці і виміру. Нехай будуть міліметри. Нам потрібно буде додати наші поля. Так, поля. По-перше, 5. Ну, нехай буде 5 міліметрів за усіми сторонами. Ми маємо змогу під час встановлення додати напрямні. За вертикаллю на 5 міліметрів. За горизонталлю на 5 міліметрів. Ось тут у нас 297 мінус 5, тобто 292. Так, знизу додамо. Двісті десять, тобто 205. Ну, тобто ви маєте змогу буде давати їх прораховуючи або користуватись таким методом, не дуже вдалим, який використовував щойно я. А далі нам потрібно буде розділити цей формат на 3 елементи. Отже, якщо ви за розмірами подивитесь у міліметрах, це 297. Якщо ми 297 поділимо на 3, ми отримаємо 99. Якщо ми розташуємо однакові елементи, нам потрібно пам'ятати, що наші плакати будуть, пробачте, сторінки, будуть згибатись. Отже, якась частина буде вигинатись донизу, якась частина буде згинатись ззовні. І для того, щоб наш плакат, тобто наш буклет взагалі складався, нам потрібно, щоб останній елемент був на декілька міліметрів менший, ніж попередній. Ось, розраховуючи з цього, нам потрібно буде створювати. Якщо це перша сторінка, ми скористаємось інструментом додаття монтажної області для того, щоб ось це загорнути в першу монтажну область, а це у іншу масштабну область. Тобто нехай перша область це буде передня сторінка, а друга буде передній аркуш, задній аркуш. Або передня та задня сторінки. Отже, якщо це у нас передні, то у нас з
цієї сторони повинні бути дві однакових великі елементи, нехай на сотню вони будуть. 295, тобто тут 100, 297, 197. А ще сотня – це просто 97. Так. Зробили. Перемикаємось до іншого варіанту. А у нас перша буде це у нас горизонталь? Ні. Вертикаль. Сотня. Інша напрямо на 200. Та остання 297. Тобто ось цей елемент буде загортатись внутрь, тому що це задня сторінка, а тут ми зробили навпаки. А ми збережемо наш буклет формату А4 та додамо рік для того, щоб не забути, коли це було зроблено. А далі ми будемо користуватись ось таким натхненням для того, щоб бачити, до чого ми, що ми потрібні отримати наприкінці. Так, тут щось зайве. Ось ці елементи, взагалі-то вони зайві. Нам цікаве макет. Нам цікаво саме, яким чином був розроблений макет. Для того, щоб дивитись, наприклад, ми будемо розташуємо трохи праворуч на пустому монтажному холсті цей елемент. А отже, ви бачите, ось тут є досить великі проміжки під час розробки текстових блоків. Ми ці текстові блоки розташуємо одразу ж. Побачимо, що тут додається якийсь шрифт. Ну, нехай буде 14-й. І відразу ж його відповідним чином відформатуємо. Ну, наприклад, ось такий блок ми вставили. Якщо ми трохи збільшимо, ми побачимо, що, можливо, там шрифт використовується дещо дрібніший. Але дрібніший шрифт, його складніше буде читати, бачити. Отже, у нас є три абзаци тексту, який ми поки що ось таким чином продублюємо. Так, нижче у нас є підзаголовки. Ці елементи текстові загорнемо до блоку. Називаємо ці блоки текст ліворуч і скористаємось. Продублюємо
цей елемент. Одразу ж це у нас буде текст. За центром. Вже ж нам потрібно буде один з цих блоків прибрати, розташувати несиметрично. Тобто, бачите, ось тут вони ці абзаци не вирівнювали. Дизайнер, який розробляв цю брошуру. Отже, ми теж не будемо поки що вирівнювати. Далі. У нас є відповідно ось тут елементи, якими ми будемо керуватись. Для того, щоб ці елементи створювати, ми створимо, мабуть, ну, спочатку створимо фон, на якому це все буде існувати. Додаємо шар, фон або тло. Маємо назву задати. Далі нам необхідно буде ось тут провести таку лінію під відповідним кутом. Сформувати цей кут, ну, можливо, по-перше, використовуючи виділення. Давайте підберемо відповідний кут. Ну, нехай це буде ось такий. Та створимо звичайно замкнене виділення. А, пробачте, воно незвичайне в мене вийшло трохи. Воно вийшло з розтушовкою. Ну, нехай буде з розтушовкою. Ми подивимось, якщо ми відповідним кольором зробимо заливання. Тут була утворена розтушовка, ну, майже ніякої різниці вона нам не робить. Далі. Ось тут є шорхості, якби ви проводили пензлем. Отже, обираємо пензель, подивимось, яку форму, можливо, шорсткості обрати. У нас є декілька варіантів шорстких пензлів, які ми маємо змогу використовувати. Наприклад, спробуємо ось такий варіант. Ми його прогорнемо на відповідні кути. Ось щось на кшталт ось такого кута беремо. Так, а вже ж нам потрібно буде обрати той самий колір. Так, мабуть, я трохи тут перебільшив. І ну там-то взагалі. Так, не туди. Взагалі, ми маємо змогу трохи надати рельєфності або використати ще інший варіант для того, щоб урізноманітнити ці форми. Так, надамо трохи більш цікавих елементів. Можливо, використовувати ластики для того, щоб утворити ось тут якісь шорхості. Якщо їх забагато, цими ж ластиками можливо це прибрати. Трохи згодом ми подивимось. Ну, наприклад, оберемо ластик, а теж, щоб він мав таку ж саму форму.
цим ластиком, можливо. Якщо його трохи погортати. Теж отримувати якісь елементи. Ну, це, скажімо так, на любителя. Далі, у нас створена нижня частина заливання. Ми, мабуть, до неї додамо ще оранж. Обираємо пензель, робимо великий розмір, обираємо відповідний колір і починаємо додавати мазки. А ми маємо змогу додавати типи симетрії. До наших мазків, наприклад, ось таким чином, або ось таким чином, мабуть, щось на кшталт ось такого. Так, я відмикну цю симетрію і трохи з масштабами ось тут попрацюю. Зробили цей мазок, встановили у потрібне місце. Місце, ну, десь щось на кшталт ось такого. Наприклад. А далі зробимо ще один елемент. Але скористаємось просто іншим типом пензля. Ми його збільшимо. Збільшимо. А розгорнемо на відповідний кут. Та теж промалюємо. Так, щось. Не дуже вдалий кут. Так, і трохи приберемо зайве. А можливо відмикнути симетрію, і ми бачили що цей елемент не є пропорційним, отже його можливо буде якось вдосконалити. Знизу він на задньому фоні десь ось тут наявний. Так, що нам буде потрібно ще із елементів? А, згори. А ще можливо зробити. Надамо ось цим елементам теку оранжеві плями. В оранжевих плямах створимо шар для верхнього лівого елементу. А вже ж скористаємось пензлем. Розгорнемо його на відповідному куті. А за потреби, можливо, цей пензель ще викривити. Дещо викривити. Та
розмір. Надати. В залежності від того, що там буде за текст. Ну, взагалі там можливо буде його збільшувати, зменшувати стандартними інструментами трансформації. Отже, встановимо ні. Не по центру. Так, приблизно розташували ось ці плями. Ми їх маємо змогу згорнути, щоб вони нам не заважали. Нам потрібно буде отримати адресу QR-код. Тобто генератор QR-кодів. У нас, я не пам'ятаю, щоб цей генератор був колись доданий до самого Фотошопу. Наприклад, якщо ви працюєте у Corel, є можливість згенерувати. Ми скористаємось безкоштовним генератором кодів глобальної мережі. Будемо робити посилання на сайт нашої кафедри, наприклад, університету тощо. Ось таким чином. Так. Створили. Завантажили. Ну, тут потрібно, мабуть, реєструватись, щоб завантажувати у форматі PDF, EPS та таке інше. А я його отримую відсюди простим дублюванням зображення. Ми його сюди встановимо, приберемо усе зайве. Так, щоб ви побачили, з чим ми працюємо. У нас є задній фон. Я його приберу. Зроблю прозорість. Також після того, як ми це зробимо, можливо, бачите, цей елемент вставляти в якості. Так. Зараз ще раз передивимося. А, він був на білому фоні. Тобто білий фон я не весь знищив, тому що забув встановити прапорець. Ось таким чином. Для більшої цікавості можливо встановити обведення білого кольору. Обведення. Не бачу. Побачив. Колір. Білий. Товщина. 3 пікселя. Ну, наприклад, ось така. Зовні. Він буде дуже яскраво виділятись у потрібному місці, але ми його, як ви бачите, ось тут потрібно встановити. Я його перетворю до смарт-об'єкту для того, щоб... Не бачу, де смарт-об'єкт. Ось. Для того, щоб не знищити якість цього елементу, якщо нам потрібно буде його далі, наприклад, якимось чином форматувати та встановлювати. Ось такий розмір ми задали. І якщо подивимось сюди, на задньому плані потрібно створити так, а що воно у нас там знаходиться згори? Нехай воно нижче знаходиться. Створимо теку для QR-коду і додамо ще фігурний
слой, фигурный шар за размерами нашего элемента. Мы его посунем вот сюда, та закроем эту директорию с QR-кодом. Отже, мы имеем возможность пересувати этот элемент с фоном у потрібне місце. А далі нам потрібно буде розробляти наші логотипи, наприклад, під час. Ну, логотипи ми не будемо розробляти, тому що це окрема тема. Ми будемо користуватись, наприклад, вже готовим зображенням. Це наш логотип якийсь. Ми його ось таким чином зробимо прозорим. А теж цей елемент перетворимо, ну трохи збільшимо та перетворимо до смарт-об'єкту. А вже сам смарт-об'єкт будемо змінювати за потреби, за розмірами. Можливо, для більш цікавої композиції нам потрібно буде цей логотип помістити до якогось пропорційного, до якоїсь пропорційної форми. Наприклад, ми беремо форму кола або сферу, додаємо колір для обведення. Ось такого, наприклад, розміру. І зробимо навпаки. Або у формі якогось сердечка, або ще у якоїсь форми. Тобто потрібно над цим буде поміркувати. Мені ця форма трохи не влаштовує, я поки встановлю на цьому аркуші ці елементи. Далі. У нас є слоган. Вже ж цей слоган. Приберемо обведення, зробимо. Не туди шмакнув. Зробимо ось тут. Зажати клавішою Ctrl цей елемент, додамо підпис, щоб було зрозуміло, що це таке. Але ми бачимо, що цей елемент потрібно буде теж трохи зробити більш шорстким, щоб він був у нас так, я зроблю для слогана окремий шар, де ми будемо на цьому шарі робити якісь шорхасть. Ось який такийсь, та ще щось там десь можливо, ну, обертати цей елемент для того, щоб ці елементи були шорсткими. Так, якісь подряпини ми розробили. Далі. Нам потрібно буде так, ось цей елемент
Він у нас розташован трохи не там, де потрібно. І трохи ми його обернемо ось таким чином. Так, нам потрібні персонажі, з якими ми будемо працювати. Тобто наші школяри. Одну хвилинку я спробую отримати наших школярів. Так, подивимось, які ми маємо змогу використовувати зображення. Хтось повинен бути з нашими книгами. Наприклад, зображення. Так, зараз я отримаю зображення, яке не містить авторського знаку, якщо є таке взагалі у нас зображення у відкритому доступі, має бути. Щось їх мало. Спробуємо знайти Не знайшов. Будемо користуватись зображенням, що містить ось тут, бачите, ці позначки, їх можливо вже ж прибрати, щоб вони нам взагалі не заважали. Але суть процесу не в тому, щоб прибрати авторські знаки з відповідних сайтів. Тому я трошки тут попрацюю, а надалі ми не будемо на це звертати увагу. Отже, у нас, по-перше, ми приберемо фон. Так, тут потрібно встановити суміжність. А по-друге, ми вже будемо влаштовувати розмір цієї дівчини та місце, де вона буде розташована. Наша дівчина. А ось таким, наприклад, нехай буде ось тут. А далі.
нам потрібно, щоб вона існувала на цьому мазку, тому я виділяю цей мазок, роблю інверсію виділення та скористаюся резинкою для того, щоб видалити, тобто видалити зайве з дівчини. Ось таким чином. Наприклад. А далі. Надали ім'я дівчині. Встановили потрібне місце. Ну, нехай вона буде там у цих оранжевих плямах. Це так, логотипи існують окремо, поки існують окремо. Так, що там відбувається? У нас є слоган, який можливо змістити нижче для того, щоб у нас було вільне місце для об'яви заголівку. Далі ми з вами. Нам з вами потрібно буде ще додати одного нашого учня. Зараз подивимось якесь зображення. Ми це зображення здублюємо, обробимо. Так, але ж це не слоган. А, туди витащимо, щоб воно не заважало. Дівчина інша. Так, і її кудись встановимо, приберемо. Так, вона у нас повинна бути над оранжевими плямами. Або в самих оранжевих плямах, мабуть. Це ж у нас. Так, бачите, є задній план. Він, мабуть, нам не потрібен. Його теж потрібно буде прибрати. Спробуємо автоматично видалити дівчину. А їй потрібно трохи збільшити. Та прибрати трохи зайве, щоб прискорити процеси. Та спробуємо скористатись нейронною мережею для того, щоб вона виділила об'єкт. Мабуть, трохи нам вона допоможе, а все, що вона не доробила, ми доробимо власноруч. Тобто нам потрібно додати деякі ось ці елементи, або можливо уточнення контура вмикнути. Тут можливо тут щось додати, тут щось прибрати. Так, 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 так. І додамо ось цю шапочку. Так, а вже ж. Так, там усе додано. Ось тут щось було не гаразд. Нейромережа не з'ясувала, чим ми відрізняємось. Так, прибрали зайве. Тут контур майже ідеальний.
чорний колір воно розпізнало. Тут більш-менш. А отже, у нас є наша дівчина, яка там чимось займається. Оскільки тут вже майже не бачно, що там Дніпровська політехніка, ми її відзеркалимо за горизонталлю. Трохи ще збільшимо та згодом трохи зайвого приберемо. Ось якось таким чином будемо з цим працювати. Мабуть, не дуже вдале зображення, тому що вона тут дуже активна. Щось я натиснув не те. Я натиснув ізолювання. Замість того, щоб інверсію натиснути, да? Так, обираємо цей елемент та ось тут зайві деталі видалимо. У нас є ось такі плями. Трохи згодом ми з цим ще попрацюємо. Знайдемо вдале більше зображення. Можливо. Так. Рухаємось далі. Нам потрібно встановити відповідні елементи. А ці елементи там у нас іконки Фейсбуку та таке інше. А десь я їх бачив. Ці іконки. Одну хвилинку. Щоб їх з нуля не завантажувати, ми ось тут створимо додаткову теку. Іконки. Туди ми будемо розташовувати відповідні іконки. Для них ми розробимо прямокутники. Цей прямокутник повинен мати ось таку заливку без обведення. Ми його зменшимо відповідним чином. Нехай цей елемент, де ми встановимо посилання на Facebook, це для Фейсбуку, інший елемент нам потрібен буде для Інстаграму. З таким чином. Додамо туди ж текстові блоки поруч. Ну, я, мабуть, скористаюсь якимось світлим шрифтом. Так, як воно там було розташовано? Ага, я зрозумів. Отже, цей елемент ми перетягнемо десь ось сюди. Так, я не бачу, чому нижча напрямна якось дивно виглядає. Чи я
під час утворення монтажної області. Ось тут. Ага. Розмір трохи не вгадав. Ну, це не дуже важливо. Нам знизу потрібно лише буде, використовуючи любий пензл, дофарбувати це, щоб воно як потрібно виглядало. Так, а ми з вами повертаємось до наших прямокутничків та розташовуємо поруч з ними їх назвочки. Так, ну я додавати не буду, що це аккаунти. Це я маю надію, що а вже ж і так буде зрозуміле. Місце цілком для цього є. Так, щось тут. Надписи. Надписи у нас з вами. Ну, по-перше, ми скористаємось, мабуть, для створення надписів. Текст за центром. Це що? А, я зрозумів. Створимо трохи згодом, мабуть, окреме для заголівки елементів. Загальний текст. І там будемо додавати текстові зони. Ось така текстова зона, де ми описуємо, що це. Ось так робити не потрібно, тому що ми не бачимо взагалі, що ми там додаємо. А отже, ми скористаємось збільшенням розміру шрифта, мабуть, це десь ось такий 24, мабуть, це шрифт. Приблизно будемо його використовувати. Відформатуємо зосерединою. Якщо той самий шрифт ми будемо використовувати, нам потрібно буде обрати накреслення цього шрифта більш-менш ось таке, мабуть. Extra bold. Так, я думаю, що саме це і було потрібно. Далі ми тут оберемо і різні розміри та різний колір. Збільшимо до 30-го, наприклад. Якщо дивитись ось тут, то
Вони використали усі великі. У нас у фотошопі є така функція, яка переводить літери до усіх великих, що ми маємо змогу їх використовувати. Ну, ми, мабуть, надягати на голову зовсім уж так не будемо, як у прикладі. А можливо зробити ще більш жирними, натиснувши ось цю кнопку. А, ну, якщо це нам взагалі потрібно. А далі нам необхідно додати ось тут. А, ну, знизу у нас текстові блоки формують композицію. Тобто ми рухаємось сюди та змінюємо кольори відповідним чином. Також цей текстовий блок взагалі можливо зменшити за розмірами. Так, я думаю, що десь ось таких розмірів буде достатньо. Його можливо вирівнювати тим чи іншим чином. Отже, ми зробили це. А далі нам потрібно додати текстовий блок, що буде містити інформацію щодо цього логотипу. Да? Так, розмір якийсь дуже дивний ми бачимо. Нехай буде 14. Потрібно буде змінити шрифт з Extra Bold на Regular, прибрати великі літери. Так, я там помилився під час надпису. Дуже великий, дуже великий, тобто, мабуть, ще дрібніший. Так, це потрібно буде зміщати, мабуть, ось таким чином. Угу. А з цим потрібно буде якось працювати. Наприклад, якщо у дві строки це додати та відформатувати за лівим краєм. Нехай буде поки ще ось так. Розробили композицію. Тут у нас зайвий ось цей блок буде. Або ми його взагалі трохи зменшимо, щоб він не заважав. І у нас там є текстовий блок, що містить декілька слоганів, які ми теж туди додамо, щоб місце не пустувало. Нехай це буде три слова, ми їх виділимо, зробимо більший шрифт.
Ага, це щось на кшталт заголівка. Тобто нам потрібен замість регуляра якийсь болт. Там, мабуть, його ще зробити ось такий натиск. Так, чомусь в мене колір не той, що потрібно. Ми використовуємо два кольори. Пробачте, не влучив. Ось інший колір. І отримали якусь композицію. Ну, згодом там ще додамо потрібних елементів текстових. Отже, одна частина у нас готова. Далі ми будемо працювати з іншою частиною. А що в нас для іншої частини вже є? Ну, по-перше, ми, мабуть, ось тут додамо ось такий заголівок білим кольором. Та трохи розтиснемо ці літери. Ось таким чином, да? Це пляма цього світу, мабуть. Потрібно буде до плями додати ось. Цей елемент нам потрібно буде здублювати до цієї сторінки, а ми зараз ось так зробимо, щоб бачити іншу сторінку. На що ми будемо орієнтуватись? Отже, ми потрохи перемикаємось. Ага, нам потрібно ще буде ось ця надпис. Ось цей надпис. Більше, мабуть, там нічого нам з вами не буде потрібно. Отже, згортаємо передню сторінку і дивимося сюди, що ми бачимо. А ми чомусь бачимо. О, побачили напрямки. То я вже напрямні, і ми не бачимо краєві напрямні. Тобто ті, котрі ось тут повинні у нас бути на 5 або 4 міліметрах. Далі. У нас ось цей елемент, ми його плямами обізвуємо та встановимо десь ось тут, якщо я не помиляюсь. Так. І цей елемент ми будемо дублювати для створення композиції. Ну, приблизно на однакових відстанях друг від другу. Далі у нас будуть текстові зони. Створимо текстові зони. Краще їх витягти з попередньої нашої праці, мабуть. Продублюємо одну текстову зону і встановимо в потрібне місце. То взагалі усі тексти ми, мабуть, туди загонимо. Так, у нас є два абзаци якихось тексту, які ми будемо
дублювати на кожний елемент. Щось на кшталт ось такого. А знизу, так, що ще з текстовими елементами? Щось воно посунулося. Можливо, все це потрібно буде згодом трохи догори додати. Елементи дизайну. Верхня та нижня частина. Створю папку. Тло. Та її нижче розташую. Додамо два шара. Знизу та згори. Знизу ми скористаємось великим пензлем та напензлімо трохи. Ну, згодом ми це деталізуємо. А згори нам потрібно теж створити якусь пляму. Якусь пляму, ось таку якусь пляму. Так, тут ми все зафарбуємо. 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 Так, а тут ось так. І трохи змінимо кути і ось так, наприклад. Так, эту пляму потрібно трохи зменшити, бо вона щось в мене за межі виходити стала. Ось щось на кшталт ось такої плями. А там потрібно вже ж встановити наш університет. Тут ми пошукаємо наш корпус в інтернеті. Це стандартне зображення, яке ми до якого зазвичай звикли. Так, щось воно дуже маленьке. Так, спробуємо більш якісне зображення знайти. Тому що нічого не бачно було. Ось, та що ж таке? Так, в мене щось підвисло, пробачте. Копіювати, ставити. Будемо користуватись передачею через Paint. Ось, якісне зображення, більш-менш. Ми його будемо використовувати ось тут, наприклад. Нехай це буде зображення ось таким чином. Так, трохи воно не вміщується в мене. Скористаємося обтравочною маскою. І ось таким чином додамо. Але ось тут ви бачите, що було використовано зображення, яке було лишено кольорів. Отже, ми скористаємось, мабуть, ось сюди, додамо коригуючий слой. Угу.
кольоровий тон насиченість, та приберемо насиченість, що зробить це зображення в відтінках сірого, наприклад. Та, мабуть, зробимо більш яскравим це зображення ось таким чином, щоб воно трохи було схоже на ось це. Ну, форму ви маєте змогу самі придати ось цієї плями ось таким чином. Далі там нам з вами потрібно ще додати ось ці елементи. Що там є? Телефони. Та сайт. Тобто ми додамо ці блоки, встановимо їх приблизно на тій самій відстані, два елементи, що будуть містити, це нехай буде вже в текстовому блоці, ось тексти, да? А, ну, взагалі я здублюю вже підготовлений текстовий шар, але це у нас телефон. Це у нас буде адреса веб-сайту. Так, щось я не те схватив. А отже, ми з вами, ну, майже все прокреслили. Ось там ще один елемент потрібно буде встановити, щоб буде містити відповідну інформацію. Тут міститься назва підрозділу. Ось таким чином. Додали потрібні елементи, їх потрібно буде доналаштовувати. Тут текстовий блок з інформацією. Ну, а взагалі-то ми з вами розробили ці макети. Я додам ще тут монтажну область для того, щоб вона зберігала. Ось цей шаблон, щоб він нам не заважав. Щоб ми мали змогу оцінити приблизно наше з вами завдання та виконання нашого завдання. А отже, я маю надію, що вам було хоч трохи цікаво виконання цієї праці. А вже ж ми не встигли за відведений час додати дрібних елементів та наповнити відповідним сенсом наш буклет. Дякую вам за увагу, нехай вам щастить, на все добре, до побачення.